колишній очільник литовського МЗС зробив неоднозначну заяву. Ворог нині активно розповсюджує її у своїх пабліках. Лінас Лінкавічус зробив допис у соціальній мережі X. Він написав, що той, хто ще не зробив фото на фоні Кримського мосту, саме час. До цих слів додав кілька світлин самого мосту, пуску ракети та Путіна, що взявся за голову. Нині окупанти, власне, думають, чи дійсно посадовець таким чином натякає, що в Україні є сили та засоби, аби зруйнувати ось цю конструкцію, таку непотрібну. Ну і тим часом в Україні заблокували 2500 сайтів, на яких вели діяльність нелегальні онлайн-казино. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Там відзначили, що за фактом вже відкриті кримінальні провадження. Повідомляється, що відкриті кримінальні справи через легалізацію коштів на суму близько 4,8 мільярдів гривень. Станом на квітень 2024 року розслідується понад 450 кримінальних правопорушень за фактами незаконної організації азартних ігор. Повідомлено про підозру 21 особі. До суду скеровано обвинувальні акти стосовно 72 осіб, в тому числі 7 обвинувальних актів щодо 68 учасників злочинних угруповань. У 2023 році було зареєстровано 169 правопорушень такої категорії. Про підозру повідомлено 74 особам. До суду скеровано 52 обвинувальні акти щодо 97 осіб. Вилучено понад 7 тисяч одиниць комп'ютерної та іншої техніки. Проведено близько 500 обшуків та 700 оглядів адрес. Припинено діяльність 10 казино. До суду направлено 10 обвинувальних актів стосовно 42 осіб, які є членами злочинних угруповань. Ну, а тим часом російські окупанти проводять обшуки на тимчасово окупованій території Скадовська та Генічеська, що на Херсонщині. Це на своїй сторінці у Телеграмі повідомив рух «Жовта стрічка». Російські злочинці шукають серед місцевих жителів так званих. Роблячи такого роду рейди, ворог здійснює тиск на місцеве населення. При цьому рух «Жовта стрічка» закликає українців, які знаходяться під окупацією, бути надзвичайно обережними. Активісти руху «Жовта стрічка» повідомляють, що окупанти почали проводити обшуки в місцевих жителів. Як кажуть, наші джерела окупанти шукають. Закликаємо всіх, хто співпрацює з силами спротиву, почистити переписки та сховати ваші девайси. Не видавайте свою справжню позицію. Такі заходи рашисти проводять з метою тиску на місцеве населення. А просто зараз я пропоную долучити до нашого ефіру Тараса Семенюка, політолога. Пане Тарасе, я вас вітаю. Пане Тарасе. Вітаю, добрий день. Добрий день. Давайте розпочнемо. Я вас чую, добрий день, так. Так, я вас рада вітати в нашому ефірі. Давайте розпочнемо з такої інформації, що Пісков заявив про те, що нібито в Україні паніка, і цим потрібно скористатися росіянам. От таку нову риторику Кремля, як ви розцінюєте? Навіщо зараз от такі заяви лунають? Ну, звісно, ворог завжди шукає наші слабкі місця. Він намагається знайти їх не тільки на фронті, але й в нашому суспільному житті, в нашій суспільній свідомості. Звісно, це в певній мірі, скажімо так, це одна з основних тактик для того, щоб, по-перше, дати сигнал впевненості в своїх діях своєму населенню, ну і дати сигнал другій аудиторії, тобто західній, що начебто скільки б ви не допомагали Україні, все одно це ні до чого доброго не призведе. Тобто ми маємо це сприймати не з валідолом у руках, даруйте, але ми маємо це сприймати як звичайно тактику пропагандистів, окупантів, того, що стосується деморалізації, скажімо, населення. Війна – це річ нелегка, звісно, і очевидно в цьому ми розуміємо, що можуть бути певні труднощі в нас на різних фронтах, але це не означає, що є якась певна паніка. Паніки немає в країні, працюють процеси, економіка працює, суспільство займається, кожен займається своєю роботою, триває мобілізація. Відповідно, паніки як такої немає, але ми маємо, знову ж таки, ще раз наголошую, сприймати будь-які випади окупантів як спробу посіяти хаос.